Олена Теліга. Безсмертне. Упало світло ліхтарів на день конаючий і тихий. Та перед смертю він зустрів посмертні свічі дивним сміхом. І, мабуть, кожний з нас відчув той сміх як переможну силу, як перенесену свічу за межі схилу. І це тому я, мов у сні, пішла серединою вулиць, і очі зустрічні, ясні, не глянули, а розчахнулись. Та я минала всі вогні, як світло не своєї брами, бо чула, жданий довгі дні вже йде з безсмертними дарами.